Сегодня у нас в гостях Назар Приходько, блогер, медиааналитик, политический эксперт, фронтовой волонтер и боец революции достоинства. Всем привет! С вами Алена Васильева, YouTube-канал Миновито онлайн. Итак, встречайте Назар Приходько. Здравствуйте, Назар. Доброго дня. Дякую, що запросили. Очень приятно, рада встрече. У меня такой вопрос. Сегодня случилось достаточно, мягко говоря, неординарное событие, когда посадили самолет и был арестован Роман Протасевич. Оказалось, что человеку даже в воздухе, если он летит, в европейском самолете из Европы, из одного европейского государства в другое, небезопасный режим может что-то придумать. В связи с этим у меня такой вопрос. Очень много белорусов, которые выехали, бежали из Беларуси в Украину, могут ли они здесь чувствовать себя спокойно? Это эта часть белорусов. И что касаемо воинов, которые воевали за Украину, в последнее время что-то есть какие-то слухи о том, что Украина иногда и выдает России и Беларуси. Так ли это? Значить, перше питання в тому, що дійсно затримання редактора телеграм-каналу «Нехта» Романа Протасевича демонструє те, що Лукашенко втратив береги, він буде триматися за владу всіма своїми кінцівками і не буде гребувати нічим, жодними там якимись міжнародними правовими нормами, і йому все байдуже. Для нього цього всього не існує. Є Лукашенко і його, в його розумінні, і його Білорусь. Который он должен мстить сейчас. Да, його Білорусь, який він дійсно і буде мститися. Тій прогресивній частині білоруського суспільства, яка вийшла на протести, яка гинула, адже є, яка пережила катування, яка пережила зґвалтування, там жіноча частина, та й чоловіча теж. Щодо того, чи можуть білоруси, які перебралися в Україну, почуватися тут в безпеці перед режимом Лукашенка, я думаю, ні. Тому що Зеленському дійсно подобається стиль правління. Оце, знаєте, крепкі хазяйственні. От у Зеленського ця фішка є. Ну і дійсно, парадокс же ж в чому? Україна як держава, при тому за підписом самого Зеленського, не визнає Лукашенка легітимним президентом Білорусі. Це з одного боку. А з іншого боку, чомусь продовжується співпраця Служби безпеки України з білоруським КГБ. Чомусь ми продовжуємо закуповувати електроенергію з білоруської АЕС в місті Островець. Парадокс. Це когнитивний дисонанс. І саме тому я й кажу, що навряд зможуть себе тут білоруси політичні почувати себе в безпеці, а воїни й поготів, як то кажуть. Воїнів, практика видачі, вона не нова. У 2018 році тодішній генпрокурор Юрій Луценко видав Російській Федерації інгушського добровольця Тимура Тумгоєва, що спровокувало акцію, при тому акцію єдину таку в історії України, коли Генпрокуратуру рознесли. Повибивали вікна, зірвали герб прокуратури. Я сам брав участь. І от парадокс в чому? Тоді прийшли під Генпрокуратуру, крім українців, прийшли інші добровольці з інших країн. З Грузії, з Чечні. А я вважаю Чечню все ж таки окремою державою, а не як суб'єкт Російської Федерації. З Чечні, з Молдови було там пару людей, з Хорватії було пару людей. І от зараз, по прошестві 3 років після інциденту з Тимуром Тумгоєвим, і ніхто, до речі, не знає, чи жив він, чи ні. Ніхто не знає. Рили, намагалися знайти. Да, зрозуміло, що він в колонії, відбуває 20-річний термін, але чи він живий? Це загадка.
І по прошестві 3 років РНБО нещодавно провела засідання, де були, значить, санкції накладені на так званих там воров в законі, також на кримінальних авторитетів. Там понад 700 людей, здається, в списку загальному. Але от парадокс. Серед цих 700 людей є добровольці. З тої самої Чечні. 3 роки тому, коли був інцидент по Тимуру Тумгоєву, під Генпрокуратурою був батальйон Шейха Мансура, добровольчий батальйон імені Шейха Мансура, чеченський. І був його комбат Тимур Муслим Чербілоєвський. Муслим Чербілоєвський. І він зараз є в списку. На обмін. В санкційному списку, як типа там організована злочинність, вори в законі. До чого тут? І не тільки, є там представники з інших країн, в тому числі і з Білорусі. І я думаю, що Зеленський їх видасть під якісь гарантії від Путіна, типа там не нарощувати ескалацію на фронті, там все, от видасть всіх оцих типа для Путіна неугодних Путіну. Хорошо, но мы же И Лукашенко. Но мы же в последнее время видим, что Зеленский старается делать шаги такие, которые от него не ждали, да, условно говоря. Что касается Медведчука, там каналов, самого Медведчука, может быть, это все-таки сыграет роль. То есть очевидно, что он как-то ориентируется на рейтинг среди патриотической части Украины. Украинцев. Ну, мне так кажется. Безумовно, є, возможно, это сыграет какую-то є роль. певні рухи, але я скажу, що це заслуга нас, а не Зеленського. Я понимаю. Тому що, знаєте, є таке поняття англійською мовою, воно звучить як deep state. В перекладі це глибинна держава. В Штатах є глибинна держава. Це система стримань і противаг. Коли президенту не дають запливати за буйки. Система стримань і противаг прекрасно спрацювала в Штатах під час виборів між Трампом і Байденом, коли там штурм Капітолія, все, воно заглохло. Тому що є система стримань і противаг. Вона не дозволить якихось моментів. В Україні роль глибинної держави виконує громадянське суспільство, вулиця. Вот, так у меня на это и надежда. Вулиця виконує функцію. І от вулиця, йому кресла, там, червоні лінії, там все інше. І він зрозумів, що все ж таки, перепрошую, ще Леонід Данілович Кучма казав «Україна не Росія». І книгу про це написав якраз під такою назвою. І Зеленський, в принципі, я думаю, це на 2-му році свого президентства десь зрозумів таки, що да, ти прикинь, ні Малоросія, ні Хохляндія, Україна. Окрема древня держава, яка не має нічого спільного з Російською Федерацією, історично, ментально, етнічно. Ну, поясніть мені, от коли росіяни там свою там міфологему проштовхують про там триєдиний славянський народ. Це славянський народ – це хто? Бурят или якут? Мені просто цікаве це питання. У белорусов тоже возникает. Короче, дагестанець може бути, брат славянин мой, да? Чи хто? І Зеленський зрозумів цю патріотичну повістку, по-своєму зрозумів. І десь намагається загравати з правим електоратом, з патріотичним сегментом. У нього просто це не дуже виходить. Тому що Медведчуку паяють 2 статті. Державна зрада і порушення законів війни. 438, здається. 111 – державна зрада. Так от, і що? І людина сидить вдома. Да, під домашнім арештом, да, ніби як він не може навіть там ходити там, на якісь ефіри чи якісь засідання парламенту. Так от парадокс, чому не було зібрано, засідання парламенту екстрене для позбавлення Медведчука і Козака мандатів? Ну тобто, він залишається народним депутатом. Ви знаєте, що народний депутат в Україні має доступ до держтаємниці? Тобто, Медведчук, конкретна 5-та колона, кум Путіна, має доступ до держтаємниці. Це нормально? Ні.
Але засідання зібрано не було, мандатів не позбавили. Ну, от ми і говоримо, що якось ніби як і намагається Шаг туди, загравати, два шага а воно сюди. не працює. Ну, я би тільки єдине, за що я за 2 роки аплодував Зеленському, єдине, це за якраз видалення з ефіру 3 каналів Медведчука. Тут я дам. Ну так і не я один. Да. В принципі, всі патріоти, нормальні люди, які розуміли дійсно ту небезпеку інформаційну, яку несли ці канали, всі поаплодували, да. Вот. Кстати, вот от этого я бы могла перейти ко второму вопросу, потому что когда мы здесь уже были, мы также радовались закрытию медведчуковских каналов, а я из Беларуси, даже от людей, которые протестовали, слышала, что это а-ля нарушение демократии. Я к тому, что в Беларуси, к сожалению, мы пока не... большая часть протестующих не отворачивается окончательно от русского мира. И в риторике новых лидеров протеста, которые возникли, да, вот в этом году, они же не выходили с геополитической повесткой, там, отрыва от Российской Федерации, да, там, движения в Европу. Сейчас в риторике подчеркивается о неком нейтралитете. Вот если мы победим, то Беларусь станет нейтральным государством. Можно ли говорить вообще о каком-то нейтралитете, когда у тебя под боком Российская Федерация, и мы знаем историю про Чечню, мы знаем историю про Грузию, мы знаем, что происходит в Украине, да, а можно ли дружить? Белорусы некоторые в это продолжают верить, что можно строить отношения и с Востоком, и с Западом, условно говоря, усидеть на 2 противоположных табуретках. Вот Я так скажу. ваше отношение к Я так этому скажу. вопросу. Я так скажу. Мгм. Є Швейцарія. Ніби як Нейтральна. повністю нейтральна держава, де 4 офіційних мови, де там суспільний договір між кантонами існує, значить, і все інше. На Швейцарію ніхто не нападав з часів наполеонівських війн. Але запитайте мене, чому? Тому що там же ж армія швейцарського зразка. Там у кожного, хто служив, особисто, тут він закінчив службу в армії, йому видають зброю, він кладе її в сейф і собі сидить. Якщо, не дай Бог що, він вибігає вже зі зброєю в руках. От саме тоді. Білоруси, ті білоруси, які вірять в якісь добросусідські відносини з Росією, у білорусів зброї нема вдома. І вони не встигнуть кліпнути очима, як просто їх поглинуть. І Білорусь на сьогоднішній день, на мій погляд, стоїть на порозі анексії. Ми ж пам'ятаємо, що, здається, вже 20 років Білорусь і Росія, вони ж мають статус союзних держав. Так, і Лукашенко то туди, то сюди пригає. То зближається, то 2 шага І сюди. якщо Путіну треба буде якась нова переможенька, там, собирательство русських земель, то це Білорусь. Він зрозумів, що в Україні йому не обломиться, що політтехнологія не спрацювала, про Юго-Восток. Шматок території на Донбасі і анексований Крим. Знаєте, це не те, що він хотів. Він хотів же там Новоросію, від Харкова до Одеси, там хотів. Але воно не спрацювало. І в Одесі, і в Харкові вийшли люди, вийшли патріоти, які сказали, значить, і що в нього залишилось? Кусок оцей, нікому не потрібний, занедбаний кусок оцей, ордло, який він тепер просто пробує нам впіхнути на своїх умовах. Але ж він його не забирає чомусь собі. А от Білорусь саме через високий настрій, що треба як-то з Путіним дружити. Да не треба з ним дружити. Путін має вмерти в муках. І все. Давайте просто називати речі своїми іменами. Колись із Гітлером загравала Європа, там, да? І Муссоліні був там на Нобелівську премію миру, висувався і Гітлер теж. Зараз Путіна хтось додав в список, теж на Нобелівську премію миру. Все це було вже. Все це вже було. І просто Гітлера тоді перемогли.
І Путіна потрібно перемогти. Не можна з ним там домовлятися, тому що завжди ти програєш від домовленості з Росією. Ще Бісмарк казав, будь-які домовленості з Росією не варті того паперу, на якому вони підписані. Ну, Будапештський меморандум. Росія ніби як була гарантом нашої безпеки. І що? І вони напали на нас. І вбивають нас до сих пір. І 14 тисяч людей вже ніхто нам не поверне. Які домовленості, які... Про що, от, знаєте, ми ж дійсно, от ми з вами представники двох різних народів. А це означає, що і двох різних ментальностей. Для мене просто навіть повістка, а може ми зможемо жити з ним в мірі. Це дико. В мире там, в нейтралитете. Ну да, типа, куди? Білорусь не Швейцарія, Білорусь поглинуть. І все, і не буде Білорусі. Так і ж буде. Национальная республика в составе Российской Федерации. Губерния такая. Да. И Лука пожизненный губернатор. С областями Витебской, Гомельской. Да. Можливо, там, не знаю, там люди Гродно, там, наприклад, там Західна Білорусь, да, Брест, ну, підуть там або до нас, або до Польщі, або до Литви, або до Латвії, да, там. Хто залишиться? Все, не буде Білорусі. Тільки ти починаєш з Росією дружити, це означає, що ти готовий до поглинання. От і все. Тому що з Росією дружити не можна. По-перше, вона завжди зраджує будь-які домовленості. По-друге, вона завжди розглядає дружбу з нею як слабкість. Росія обламується там, де їй дають параграф. Завжди так було. Коли Ердоган, Туреччина, пам'ятаєте, збила літак. Да, бомбардувальники. Там, вот ми запретимо. Що? Турецькі помідори. Симетрична відповідь, звісно. От, і тому, якщо, от згадайте, там, 14-15 рік, коли українська армія, українські добровольчі батальйони звільняли міста. Він не контратакував же ж, правда? Вони програвали і програвали. А там, де ми їм дозволили залишитись, вони там і є. А там, де їх вигнали, все. Маріуполь, Слов'янськ, Краматорськ, там, і інші міста, Бахмут, там нема. Бо треба давати параграф. Росіяни розуміють тільки силу, бо вони, ординська психологія ця російська, вони ж Орда. Ну це ж Орда. Які вони слов'яні? Це Орда конкретно. При тому Золота Орда, там неважливо яка. Граб награбленная раз, насилує, убиває, та весело. І так далі. Вони живуть очень так. Очень низкая ценность человеческой жизни. Да, умер Максим і... Так. Да. І, тому що, пам'ятаєте, оце теж 14-15 роки, коли з Росії там присилали відео, там, де от, ніби як цвинтарі, тільки номери. Тільки номери. Вони тут гинули сотнями, тисячами, але пришлем відписку мамі, там, похороночку і пішла нам. Все. І що саме обідне, мама сховає. Да. І що, ми бачимо якісь там протести там солдатських матерів по Україні? Ні. Тому що от ми, Ванечка, погиб за великий русский мир где-нибудь в Пісках під Донецьком. Що, хтось там сильно засмучується через те, що вони там в Сирії теж пачками дохнуть? Или в Лівії, или в Центральноафриканській Республіці? Привикли приймати як давність, я согласна. Типа, при тому, вони ж, наприклад, та ж сама Центральноафриканська Республіка. Вони там теж, вони неофіційно, вони підтримують діючого президента там, тому що у Центральноафриканській Республіки великі поклади урану. А що таке уран? Це ж, а Росія ж ядерна держава і так далі. Те, що вони там гинуть, росіяни в Центральноафриканській Республіці, ви знаєте, де це взагалі знаходиться? Вони там гинуть і нічого. І ніяких протестів, і нічого немає. Тому що вони так звикли. Вони мають воювати, вони мають гинути. І тому білорусам і ніяк, я не докричусь до білоруського народу, це зрозуміло. Але домовлятися, дружити не можна. Це самогубство Білорусі. От просто самогубство Білорусі. Все. Її не буде. Ну, есть еще одна тенденция, да, мы побеждаем Лукашенко, условно. Так. Очень часто говорится о протестах так, как будто России нет. Вот может ли быть победа над Лукашенко, чтобы Путин при этом
не вмешался? Или все-таки это должно быть движение войны сразу однозначно против главного спонсора режима? Мне кажется, белорусы это не понимают до конца, основная часть. Они считают, что им кто-то разрешит, условно говоря, малое количество белорусов без борьбы ну, каким-то образом снять Лукашенко, и Путин при этом промолчит. Да, і дозволить строїти демократію. Путін ніколи не промовчить. І білорусам наш приклад. Так. Будь ласка, ми скинули проросійську повістку Януковича і його сім'ю. Ми скинули ціною життів. Що одразу почалося? Війна, Крим, все. Тут же. Але ми це розуміли. І тому наша патріотична головна задача – це перемога над Путіним. Господи, ми і Зеленського стерпимо, потім когось іншого беремо. У нас якраз та демократія. А от Путін, він постійно є. А треба, щоб його не було фізично. От і все. Тому що, і до речі, якщо Путіна, наприклад, навіть фізично убрати, не факт, що на його місце прийде якийсь там прогресивний демократ. Дуже не факт. Тому що там той самий там чи Іванов, чи Шойгу, ну що це таке? Навальний кримнашистом. Ну теж, так. Да. Кремний бутерброд, щоб було туди-сюди. Ну я понял. Так. Вопрос тогда такой. Ну, ситуация реально печальная. Вот что делать сейчас белорусу, да, национально ориентированному, европейски ориентированному? Тут есть ли какой-то совет? Вот, пространство зачищено напрочь. Люди сидят, люди не могут из дома выйти. Санкции, некоторые верят, что сработают санкции. Я не верю, что санкции работают против таких режимов. Не знаю, как вы, Назар, верите или нет. Мне кажется, такой процесс не вірю. Ради процесса. Не вірю. Що Білорусь делать? вже жила під санкціями Так. До цьогорічних, минулорічних подій. Жила. Багато Жила, років. то, господи, не признавали там з 10-го Да. І не года випускали і його в Європу, там того Лукашенка, там його найближчого. І що? Росія Він тільки укріплявся на своїх позиціях. Яка у мене може бути порада? Яка у мене може бути порада? Ну, я чесно скажу, просто як я, от так і скажу. Дивитись, я реально є пораненим учасником Революції Гідності. 18 лютого під профспілками мене мінти забивали, реально. Зламали там палець, я закривав голову, вони там забивали мене і так далі. Втім, це мене розлютило навіть більше, коли я вже там вижив і зрозумів, що буду жити далі. У мене, мені згадалося таке українське прислів'я є. За Україну не треба вмирати, за неї треба вбивати. І оце, власне, я би порадив тій прогресивній частині білоруського суспільства. От, скажу так, в Небесній Сотні у мене є друг, білорус, Міша Жизнєвський, Локі. Ми дружили з ним з 2007 року. Це мій друг. Я був, коли його відспівували в Михайлівському соборі, я поклав йому в труну шеврон УНСО, адже ми з ним обидва звідти, з УНА УНСО. Я поклав йому в труну. Я поклав руку йому на груди і сказав: Міша, помстимося стопудово. І чим це закінчилося? Закінчилося втечею Януковича і його сім'ї. І оце я би порадив білорусам. Вмирати, да, воно шляхетно, коли ти вмираєш за якусь правильну справу, за державу. Але якщо ти просто вмираєш, якщо пачками кладуть і нічого у відповідь, це називається на убой. Ну, я ж ніколи не подумаю, що білоруси йдуть на скотобойню. Пока так. Білоруси мають самі взяти якогось У нас же ж як? Да, є Небесна Сотня. Але ви порахуйте, скільки є загиблих беркутів, загиблих ВВшників. Ми їх вбивали. Да. От тому я раджу білорусам робити те ж саме. Якщо вас забивають, так і ви забивайте. Візьміть його, відріжте йому голову, покладіть його по центру Мінська і скажіть: от, що буде з тим, хто йде проти білоруського народу.
За Тарайковського, за всіх, хто вже загинув. Их очень много, и мы не знаем статистики. Ну, Только их жертвы напрасны на сегодняшний ну день. от, а щоб не було напрасно. Ну як же ж так? От, і мені в страшному сні, от, тільки може таке здатися, от, якби ми тоді програли в 2014 році. Так. По-перше, нас би теж маргіналізували, сказали, що ми якісь там відбиті дебіли там і так далі. Ні. Ми перемогли, бо за нас була правда, за нами був народ, і ми просто показали владі, і, до речі, це історична віха, тому що тепер влада кожен раз дуже обережна. Будь-яка. Порошенко, Зеленський. Вони розуміють, Что на есть що Майдан. ми здатні. Ми здатні, я ж кажу, не тільки вмирати героїчною смертю. Ми ще здатні красиво вбивати. Врешті, ми ж у нас в гімні як співати. І покажемо, що ми браття козацького роду. Так ми козаки чи ні? Ми козаки. А от білорусам я б ще порадив гімн трошки перефразувати, бо ми, білоруси, мирні люди, воно якби зразу підкреслює той момент, що мирний і мир. І хочемо з усіма домовитися, але так не буває. Так не буває. Судіться нельзя. Якщо Білорусь хоче бути сильною, незалежною європейською державою, для цього потрібно робити вчинки. Можливо, неприємні, можливо, страшні. Але це єдиний шлях для свободи. Свобода – це усвідомлена необхідність. І от коли білоруси усвідомлять необхідність бути вільними, тоді буде Білорусь. Я люблю білоруський народ. Я розумію білоруську мову, я знаю білоруські пісні. Белорусам надо вернуться к своей истории. Але цього недостатньо для того, щоб бути суб'єктом. Наразі, на жаль, Білорусь – це геополітичний об'єкт, який Путін розглядає як, можливо, додачу до своєї там квазідержави Російської Федерації. Итак, за 26 произошло лет русификации достаточно. Так. Будет полное окончательное уничтожение противных І так. Тому я бажаю білорусам саме усвідомити необхідність бути вільними. Бажаю білорусам бути агресивнішими, злішими. Реально. Агресивнішими і злішими. Адже за ними держава. І якщо от білоруси проморгають цей момент, держави не буде. А я б цього дуже не хотів. Красива, чудова держава, чудова нація. Не хочеться, щоб вона зникла з мапи нашої планети. Цього бажаю білоруському народу. Спасибо, Назар. І вам дякую. Замечательное интервью. Дякую. С вами канал Миновито Онлайн. Делитесь этим видео. Подписывайтесь на наш канал. Помогайте нам. Помочь нам можно по ссылке, которая в комментарии под данным видео. Живе Беларусь, слава Украине. Всем пока. Героям слава. Героям слава.